В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові зухвалі атаки по мирних кварталах прибережних громад, життя нікопольців в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків ворожих обстрілів, а ще історія нікопольського героя-рятувальника, який тримає свій фронт. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували найсвіжішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Протягом ночі окупанти кілька разів атакували Нікопольський район. В мирні населені пункти прилетіло близько 30 снарядів від важкої артилерії, градів та ураганів. Попередньо суттєвих пошкоджень інфраструктури чи житлових будинків немає. Під обстріли потрапили Нікопольський та Марганецькі громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів. Ніч в нас з тривогами, з обстрілами, на зараз без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Далі поговоримо про ЗС, до якої нині прикута увага світової спільноти. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гросі сподівається, що зону ядерної безпеки навколо станції буде погоджено та створено найближчим часом. Він зазначив, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається нестабільною та потенційно небезпечною. Рафаель Гросі також повідомив, що на майданчик ЗС прибула нова група експертів, котрі замінили тих, хто був там протягом кількох останніх тижнів. Без вихідних, під обстрілами та у постійній небезпеці. Навіть у таких складних нині умовах команди ДСНС продовжували та продовжують рятувати життя, часто ризикуючи власним. Вони гасять пожежі, розбирають завали, рятують та евакуюють людей, знешкоджують вибухонебезпечні предмети, надають допомогу під час ДТП. Рятувальників ще називають героями без зброї. І вони завжди готові прийти на допомогу. Історія нікопольського ДСНСника, який щоденно під обстрілами, ризикуючи власним життям, захищає життя містян. Дивіться далі. Ніч на 11 серпня. Нікополь. Російські окупанти випустили на мирне місто під сотню снарядів. На місцях прильотів, як тільки не вщухають залпи, починають працювати рятувальники. Кот живой! Хозяева! На третьому этаже. Хозяин. Рятували кота. Кота нашли. Бля, какой красивый. Серед оцих безстрашних рятувальників, які ходять зруйнованими квартирами, був і пан Юрій. Для нього та його колег після початку масованих обстрілів Нікопольщини такі виїзди стають регулярними. Закінчення тривоги та загрози артобстрілу не чекають. Тільки-но стає тихо, одразу по конях. Тільки пішли прильоти, ми вже знаємо, встаєш, йдеш, одіваєш бойовку, ну, бойове спорядження, одежу і чекаєш просто. Коли прильоти йдуть, от, як і в цю всю неділю, що вони сиплять постійно. Потім тільки трохи утихомирилися, зразу нам диспетчер дає адресу. Працювати доводиться в надскладних умовах, практично під обстрілами, каже Юрій, адже наступний приліт може бути в кількадесят метрів від них. Тепер слідкуєш за тими, щоб не прилетіло повторно. І в нас хто там не залучений до пожежі, там водії, наприклад, вони слідкують, нам вже виходить чуть. Коли свинособаки клепають, нам вже через море чуть чітко, при будь-якій погоді. І якщо виходи пішли, то нас попереджує, ми там то залягаємо. Бувало таке, що прилітало поруч біля нас. Хвала Господу, що всі живі-здорові. Його робота мало схожа на героїчний фільм, де усе просто та легко. Ледь не щодня Юрій стає свідком того, що несе руський мир. Небезпека не зупиняє чоловіка, і він продовжує раз за разом робити свою роботу. Приїжджаєш, пів хати нема. Просто залетів в квартиру снаряд, ні одної перегородки, нічого, ноль. Потушили, людей вивели з третього поверху. Чи то гасіння пожежі, чи розбір завалів, команда рятувальників працює як єдиний злагоджений механізм. Усі на своїх місцях, кожен знає, що робити, часу на сумніви немає, особливо, якщо під завалами люди. Для ДСНСників цінне кожне життя, розповідає Юрій. І за кожне вони будуть битися до останнього.
Якщо є інформація, що є люди, будемо копати, поки не знайдемо. Час не ограничений, можна сказати. Копаєш, не справилися ми, нас поміняли другий караул, ми пішли на відпочинок там, як помінялися, ну, пересменка, проходить прямо там. На страх, каже Юрій, вже давно не звертає уваги. До небезпеки за 22 роки роботи вже звик. Та єдине, чого й досі не може прийняти – цей сміливий та кремезний чоловік. Так це те, що від рук російських окупантів страждають діти. І їдеш, і молиться, щоб не було дітей. Це, як до чого не привикнеш, ну, аби не було дітей, усі, нема дітей, ну, все, дорослі, ну, якось, ну, слава Богу, не було ще такого, щоб ми діток доставали. Врятованими життями Юрій не вихваляється. Скільки їх у нього та його команди, не каже, бо навіть не рахує. Рятувати та допомагати – це його робота та покликання, за яким він йде ось уже 22 роки. Незабаром Юрій має йти на пенсію. Та заслужений відпочинок, каже чоловік, поки скасовується. Працюватиме до перемоги, поки військові боронять Україну на передовій. Вони тут захищатимуть та рятуватимуть життя від наслідків російської агресії. Юлія Кочет, Анна Цилуйко, Ігор Силко, Пронікополь. Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або ж тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже найближчим часом. До зустрічі!